Всім привіт! Сьогодні будемо готувати відразу дві піци за різними соусами, за одну заправку хлібопічки і з одного каркасу куриного копченого. Отже, в нас буде одна піца із червоним соусом, а інша буде із білим соусом або із вершковим соусом. Для початку ставимо тісто. Для цього 350 мл теплої води, 10 ложок 4-5 столових ложок олії, 1 чайну ложку солі. Так, знімаємо місиночок, так що не дивуйтесь, що все так літає. Потім 3 чайні ложки цукру і 500 г муки. Що стосується муки, у мене біла мука пшенична закінчилась, тому я вирішила 50 грам, десь 40 чи 34 точніше, додати цільнозернової. Отже, 500 грам і 1 чайна ложка сухих швидкодіючих дріжджів. Ставимо на програму тісто і хай собі тісто готується. В цей час можна приготувати соус. Для цього 1 столову ложку муки піджарюємо на сухій сковорідці до ось такого кремового кольору. І після того, як вже буде вона готова, додаємо молоко. Можна додавати вершки, буде смачніше, але в мене вершків не було, тому я додавала молоко. До потрібної густоти. Плюс приправи. І в кінці, коли вже буде наш соус готовий, ще 2 столові ложки майонезу. Підсолить, поперчить за смаком. Отже, наш соус готовий, дістаємо наше тісто, воно доволі таке липке, ділимо його на 2 половинки, тобто у нас будуть 2 піци. Намагайтеся, щоб були більш-менш рівненькі, я тут трошки не вгадала. І розкочуємо 2 коржі для піци. Якось люди умудряються їх тільки руками робити, в мене так не виходить, я користуюся качалкою. Отже, намагаємося зробити круглу основу, хоч приблизно. І таким чином розкочуємо, щоб краєчок піци був трішки товщий, ніж основа, тобто, щоб у нас був такий невеликий бортик. Отже, розкачуємо. Тісто м'яке і піца, відповідно, м'якенькою буде. Розкачуємо. Формуємо невеликий бортик. І укладаючи на деко, змазане олією так само, або маслом, знову ж таки формуємо цей кант. Таким чином робимо 2 основи. Дістаємо наш каркас куриний і відковирюємо, відриваємо, від'єднуємо від його всі м'ясні шматочки. Виходить доволі таки непоганий результат. М'яса виходить доволі таки багато і воно дуже такий має насичений смак. Нарізаємо невеликими шматочками нашу курятину. І повністю достатньо для 2 великих піц. Крім цього, я використала гриби, шампіньйони. Їх потрібно зовсім трішки, буквально грам 150-200. Нарізаємо знову ж таки невеличкими шматочками. Наші основи змазуємо соусом. Мій соус занадто загустів, треба було б його розбавити. І так смачний, але вам раджу зробити його більше, чим буде легше наносити. На іншу піцу я наношу як соус аджіку. Рецепт аджіки є в мене на каналі, дуже раджу. Просто чудовий, дуже вдалий рецепт по співвідношенню солі, цукру, кольору, і таке інше. Отже, змащуємо наші поверхні нашими соусами. А решта начинки у нас, в принципі, буде однакова, хоча піци будуть зовсім різні на смак за рахунок різних соусів. Отже, викладаємо половинку нашої порізаної курятини на одну піцу, половинку на іншу піцу. Те ж саме робимо з грибочками. Можна додавати все, що ви хочете, наприклад, кукурузку солодку, шматочки ананаса. У мене буде тільки гриби і курятина. Натираємо сир.
Потім я трішки підсолюю, тому що гриби не солені, легенько на смак. Сир натираю на крупній тертушці. Сиру піде десь грам 100-150. Можна більше, сиром мало не буде. В смислі багато не буде. Буде добре, коли багато сиру. І ось так я розміщую сир більш-менш рівномірно. Піцу печемо до готовності, це десь хвилин 20. Печу я десь при температурі 165 градусів. І ось наші піци готові. Ось, бачите, які вони гарненькі. Ще гарячі я посипаю зеленню. Тут я використала рукколу, можна будь-яку, яку ви полюбляєте. Можна також додати приправи, які ви полюбляєте. І ось такі дві величезні піци у нас виходять. Ось із червоним соусом зблизька. І з білим соусом. З білим соусом смак виходить більш м'який, а з червоним соусом більш такий різкий. Кому що більше подобається. З білим соусом піца виходить більш ніжна. Ось я вже нарізала піцу. Нас 4, тому на 8 шматочків кожна. Свій менший синочок уже дегустує. Смачного, підписуйтесь. Буду рада.